Урочисте віче пройшло на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку. Через велику кількість учасників площа перед постаментом була вщент заповнена. На мітингу були присутні вояки, ветерани ООН УПА, парламентська фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи», представники інших опозиційних сил. Основна мета заходу – повернути звання Героя України Степанові Бандері та Роману Шухевичу, а також визнати боротьбу ООН УПА національно-визвольною боротьбою української нації. Ми додому повертаємось. До себе додому. Ми є серцем Європи, яке тимчасово було під азійським, кремлівським, московським чоботом. А тепер ми йдемо туди, там, де ми і маємо бути. Для нас Європа – це великий квітник, де багато гарних, красивих, пахучих, кольорових квітів. І серед того квітника найгарніша квітка, найпахучіша. Найкрасивіша барвами кольора неба і пшениці – це квітка України. Ви, які приїхали сьогодні, покинувши свою роботу, здолавши тисячі кілометрів, є яскравим підтвердженням того, що здолати нашого внутрішнього пориву неможливо, незважаючи на постійні матеріальні труднощі, які перед нами ставлять. Шанувати пам'ять полеглих воїнів до Києва приїхали громадяни з різних областей України. Знають про 71-ту річницю створення Української повстанської армії, Юрій з Одеської області і Андрій з Рівного. Я там навіть організовував самилки з Рівні, щоб поїхали сюди. Ми організували автобус сюди, щоб з Рівні їхав автобус. Сьогодні річниця створення ОПА. І в сьогоднішній день відбувається фестиваль Кобзарсько-Лірницька Покрова. Українці не втратили дух патріотизму, і прекрасним прикладом став захід, де зібрались за різними джерелами понад 20 тисяч учасників. Ми не то що творимо, але відстоюємо світоглядну ментальність, світоглядну ментальну основу української держави. Залежно від того, які цінності, які символи, яке трактування історії буде існувати на українській землі, в українській державі, такою буде ця держава. Або ж вона буде проросійською, якщо не буде панувати російська мова, російська культура, русський мір і вшанування русських героїв, чи то в древні часи, в давні, точніше, часи, а чи то в сьогоденні. Або ж це буде ніяка космополітична держава, в якій будуть шануватися космополітичні цінності без прив'язки до національної основи. Або ж це буде українська держава, в якій буде панувати українська мова, культура, в якій буде шанувати українську історію і українських героїв. Привітав воїнів-ветеранів ООН УПА сотенний Української повстанської армії Мирослав Симчич. Шановний народе, дорогі наші сестри і браття, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, успіху і всіх земних благ. Пішли, Господи, кожному з вас все те, що собі в нього просите. Нехай пішли нам Бог добру волю, наснагу відстоювати нашу боротьбу до кінця, до повної перемоги. Слава Україні! Після мітингу учасники святкування пройшли маршем від парку Шевченка Хрещатиком до Михайлівської площі з розгорнутими українськими прапорами. Учасники маршу йшли із гаслами на захист національних, соціальних, історичних та громадянських прав українців. Після проведення маршу на Михайлівській площі відбувся святковий концерт, у якому взяли участь провідні українські рок-гурти та виконавці.